безкоштовний сеанс психотерапії. Зустрічайте наш стендап-комік Максим Кравець. Де Макс Барських? Ми з дружиною, ми така класична українська сім'я. У нас є все як всіх. У нас є кульок для кульків. Для тебе є хороша новина. І закриє мою судимость? Пограбування дитячого садика дуже тяжко закрити, знаєш? У нас є великий подарунковий пакет, в якому ми тримаємо. Маленький подарунковий пакет. Здається, чоловік. Він поплутав щось. А ти хто? У нас є серван, в якому стоїть сервіз для особливих гостей. Розумний, да? Ні. Ти кажу, Галя, кохана, а що це за особливі гості, які до нас ні разу за 10 років не прийшли? Якщо не дай Бог, моїй жінці щось не сподобається, молись. Какой набожний чоловік. Сповідай. А потім є шанс. Ні, це московський патріархат. Без шансів. Катя, звісно, бабета зачетна. Як думаєш, в неї хахаль є? Що? Хахаль? Да. У Каті Осачі? Ні, в людки моєї. От все життя так, все життя. Повертаюся нещодавно додому, відкриваю двері, а в дверях жінка з кастрюлею. Каже, будеш борщ, я собаці виливаю. Антон, Антон, дай печень тріски, Антон, Вильям, Росомах. Та я раді вас там все готова. І... ой, і коня на скупу встановлю, і в гарячу сауну вийду. Не бережеш ти себе, Клава, ой, не бережеш. Та мені би вас уберечь. Дзвінки, дзень-дзень-дзень-дзень-дзень-дзень-дзень. Алло, що ти хотіла? Вже нічого. Ти дивишся зараз на фільм, каже, ту, б***ямно. Ні, ніколи так. Я ніколи так не говорив про український кінематограф, крім «Легенди Карпат». Ваша жінка повертається додому з роботи. Вдома не прибрано. Посуд не помитий. Вечеря не приготовлена. Не проблема. Ви лежите на дивані і дивитесь футбол. Так. І що ви скажете жінці? Отче наш, ти що їсти на небесі? Какой набожний чоловік. Жінки, от як після того вас можна не любити? Я вам дякую, гарного вечора.